поблизу кучережок збирають в цьому сезоні грузь чорний. Невеликі кількості були рижики, вершинки зустрічаються, сироєшки. Є білі, а це чорний грузь. Молодий, з'їдобний, використовують для засолки і маринування. Не з'їдобний. Грибник як сапер, то те, що не знаємо, ми не беремо. Ну, як із гриба, він не червивий оцей ось, який я тримаю в руках, він не червивий. Він упругий такий. Ножку зрізавши, теж можна побачити, що там немає дирочок і немає ніякого червячка. Можна надрізати боковинку гриба, шляпочку. Там теж видно, що ніякого червячка в ньому немає. Зате таке задоволення. Зрізали гриб, почистили його добре. Мить приходиться довго, бо вони в піску. Дуже смачні гриби. Росте грузь у мішаному лісі, оскільки тут поряд є і береза, і дуби. Гриби ростуть невеличкими групками. Їх забагато не буває в одному місці, а по декілька штук. Гриб-моховик. Їстівний гриб, при зрізі він синіє. Чимось нагадує маслючка, тільки шляпка така посічена, не слизька. Ок його оцю губку відкинуть, і якщо він не червивий, то його можна використати. Ось він вже синій. Яка красота! Гриб мухомор. Не з'їдобний. Навіть трогати його не варто. Грузді можна маринувати, можна солити їх. Ну, відварені не рекомендують їсти. Засолка йде 45 днів. Але ж солити теж треба вміти. Десь вони тут є. Ну, у кожного гриба неповторний смак. У соленого груздя є послівкусія, якого немає у маринованих грибів. Все, що дала мати природа, можна відчути у соленому грибові. Перше правило грибника. Якщо не знаєте грибів, не збираєте. А якщо вже дуже хочеться грибів, йдемо в супермаркети і купляємо те, що там є на прилавках.